Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбунчук і зараз говоримо про таке. Більше 42 тисяч, як волонтери фонду ТАПС у Дніпрі, роблять окопні свічки. Сьогодні в наших гостях куратор напрямку виробництва пальників Координаційного штабу волонтерів Дніпра Юрій Ситник. Пане Юрій, вітаємо вас. Доброго дня. Раді бачити в нашій студії. По-перше, хочемо подякувати вам за вашу справу, за те, що ви робите, адже пальники, окопні свічки – це дуже важливо для наших захисників. Вони дають, по-перше, тепло для захисників, а по-друге, підтримують бойовий дух, адже кожен зроблений своїми руками, і це така частинка тепла саме від людей, від українців. Це все наближає нашу перемогу, я вважаю. Але ж до справи. Як давно займаєтеся так виготовленням окопних свічок, і чому стали робити саме їх? З початку повномасштабного вторгнення ми робили свічки на початку на подвір'ї з дружиною і дітьми, а потім з 10 березня ми це вже робимо в великих обсягах на базі благодійного фонду ТАПС. Тобто нам надали там приміщення і постійно надають допомогу, також волонтери, і ми працюємо великою командою. Розкажіть, будь ласка, як з'явилися, власне, перші пальники? Чи знали ви вже тоді ту технологію, як правильно їх робити? Чи робили більше по інтуїції? Перші пальники з'явились тоді, коли волонтери нам сказали, що в цьому є потреба. В цьому є потреба для військових. Ми зразу подивилися в інтернеті, як це робиться, і виробили свою технологію, як це має бути. З того моменту ми і робимо ці пальники. Розкажіть, ви за цей час, я впевнена, що отримали дуже багато зворотнього зв'язку від військових, від тих, кому передаєте ці окопні свічки. Як саме вони використовуються військовими, і які можуть бути, власне, потреби? Це не тільки в окопах, мені здається, використовується. Пальники потрібні для того, щоб військові могли нагріти їжу, розігрівати напої, готувати їжу, так як на такому пальнику можна приготувати до 8 годин, він може працювати. Тобто 6-8 годин працює великий пальник. Саме для цього і робляться. Ага, потримайте, ось так ми розглядаємо їх. Це основні потреби, а також для нагріву бліндажів. Тобто в бліндажах це можливо обігріватись ними. Це, я так розумію, що 8 годин горить пальник, якщо його правильно зробити. Абсолютно вірно. Саме дуже важливо в ньому це технологія. Тобто ми цю технологію випрацювали з самого початку, і більш того, ми цьому навчаємо. Тобто пройшло багато майстер-класів, та благодійний фонд ТАПС організовує до нас відкриті екскурсії, і багато людей, хто пройшов це навчання, скажімо так, і після цього вже саме виробляють цю продукцію десь у себе на локаціях, скажімо так. І це я вважаю дуже важливим, тому що зробити пальник вірно, це дуже важливо через те, що доставити його на передову дуже складно. Тобто цим займаються волонтери, і вони, не шкодуючи своє життя, це роблять, і тому він має добре працювати. Якщо він добре не працює, то, скажімо так, це погана річ туди відправляти. Для прикладу, якими є особливості технології виготовлення окопної свічки? Наприклад, потрібен неабиякий картон, або що цей саме склад, яким заливають свічку, непростий. Розкажіть нам трошки секретів. Так, хочу поділитись саме секретами і те, на що важливо звертати увагу. Тобто картон має бути промочений в парафін, тобто ми його промочуємо при високій температурі. Потім ми його скручуємо. Скручуємо не абияк, а зразу йде гармошка, а потім ми наматуємо його як улитка.
вставляємо фітілі, це потрібно для того, щоб військовим було зручно його підпалювати. Тобто не просто його перевертати під час підпалювання, а вони мають підпалити, і він сам займеться. І важливо висота, тобто висота картону має бути нижче за банку. Приблизно на сантиметр, і парафін має бути залитий туди теж приблизно на сантиметр нижче. Це ці всі моменти ми випрацювали під час тестування, тому що коли робиться це невірно, то це не дуже добре працює. Наскільки у вас велика команда, і як багато ви готовляєте в день пальників? Скажімо так, команда до 20 людей, але це люди, які не постійно, не кожного дня, скажімо так, працюють, оскільки це все люди мають, окрім цього, ще роботу, мають якісь справи, і вони тільки в вільний час мають можливість прийти в штаб для того, щоб попрацювати і зробити окопні свічки. На день може працювати там до 10 людей. Штабі. А скільки в день виходить ще раз виготовляти свічок? В день це до 200 свічок. До 200 свічок. Тобто за тиждень ми робимо десь приблизно більше 1000 свічок. Це справді дуже багато. Це для цього, як мені здається, потрібно чимало матеріалу. Тож, де берете саме складові в такій великій кількості? Це, я так розумію, давайте розкажемо. Це картон. Так. Що по-перше, ще? Це йде картон. Картон має бути саме рулонний, який йде... гофрований картон, рулонний, він дуже зручний, по-перше, для того, щоб його нарізати, по-друге, щоб його промочувати. Тобто він має правильний структуру. З дірочками, грубо кажучи, так? Так. По-друге, це дуже важливо, це парафін. Тобто парафін має бути якісний, він має бути без домішок, тому що оскільки люди військові використовують його в бліндажах, вони цим дихають, він має бути... якісний. По-третє, це банка. Тобто, як ви вірно помітили, то саме через те, що велика кількість завдяки тому, що нам вдалося домовитись з компаніями, які нам поставляють цю продукцію. Тобто, наприклад, банки нам поставляє завод промислових виробів «Дніпровський». Тобто вони з самого початку вторгнення вдалося з ними домовитись, і як би тяжко не було, скажімо так, вони постійно нам надають банку, а це досить велика кількість їхньої продукції. По-друге, це Геліус ЛТД, який надає нам картон. Тобто ми вийшли на промислові масштаби виробництва саме завдяки цим компаніям, які нам надають ці складові. І самий головний складовий – це, звісно, парафін, тому що він дуже дороговартісний. І тому це було складно. Насамперед, на початку вторгнення його майже неможливо було знаходити. І в цьому повністю закрив потребу благодійний фонд ТАПС. Тобто вони запросили благодійників, які змогли надати гроші, саме вироби, з яких ми це і робимо. Тому вклад, скажімо так, наших партнерів фонду ТАПС неоцінений. Тобто це дуже важливо, і без них, скажімо так, ми і приблизно не змогли би вийти на такі об'єми виробництва. Я знаю, що деякі волонтери додають ще до парафіну віск. Чи думали про таке, і чи правильно за технологією додавати віск, щоб як він впливає на свічку? Скажімо так, по технології, чим відрізняється взагалі той самий віск від парафіну, стеаріну чи решти інгредієнтів? Тобто він просто має більшу температуру плавління. Тобто якщо парафін має приблизно там 50 до 50 градусів, то віск має приблизно там 70-75. З цим якби все добре, але
Якщо ми кажемо про промочування парафіна і про те, як він працює, то в принципі це не дуже добре, тому що тільки ми це все експериментували, і віск не дуже добре проходить по картону, як по фітілю. Тобто тут є той момент, що у нас картон працює як фітіль, як гніт. І він не дуже добре пропускає віск, тому це не є правильною технологією використання. Його можна робити, скажімо так, в домішку, тобто, наприклад, додавати там 10% віску до складової парафіну, але не більше. Розкажіть, будь ласка, якщо говорити про потреби військових, як багато запитів, от чи вистачає цих 200 свічок в день, що ви можете виготовляти? Або ж запити насправді, ну, у нас величезна лінія фронту, ми це розуміємо. А чи треба ще збільшувати виробництво? Тут насамперед важливо те, що з самого початку ми почали саме проводити ці майстер-класи. Тобто люди стали цьому приділяти якусь увагу і звертати увагу на те, що є такий напрямок взагалі. Тому що якщо ми кажемо там про 24 лютого 22-го року, то в принципі цим майже ніхто не займався, крім людей, які волонтерили, які були на Майдані, скажімо так, від яких ми отримали інформацію стосовно того, що це треба робити. Іноді військові навіть не розуміли, що це за прилад, коли ми їм пропонували цей прилад. Але зараз це набуло великої популярності, тобто військові всі вже знають, що це таке, як він працює і для яких потреб він використовується. Тому потреби дуже великі, тим більше, що, як ви вірно помітили, що лінія фронту дуже велика в нас, і ми маємо забезпечити всі. Все, що на даний момент виробляється, все, скажімо так, розписано і уходить на фронт. Угу. Якщо в когось є вдома, звалявся картон, баночка або ж той самий парафін, чи цікаво вам, якщо такі дрібні допомоги, невеличезні обсяги, але ж люди хочуть допомогти. Як можна з вами зв'язатися, чи потрібно вам це приносити? Так, дуже потрібно. Наші контакти є, мої контакти є взагалі-то в штабі, і я дуже вдячний людям, які звертаються, які пропонують. Ми їдемо, ми забираємо по місту для того, щоб було зручніше, скажімо так, або можна просто приносити до нас на Січеславську 29, а ці моменти, тому що близько там 10-15% на даний момент саме закривають потреби люди, які просто приносять банку, приносять десь недопалки свічок або картон. Тому будемо дуже вдячні. Добре, чи будуть питання? Так, у мене будуть. Мікрофон, так. Мене зацікавило саме виробництво окопних свічок, і цікаво було б дізнатися, чи можливо їх використовувати у інших потребах, зокрема, якщо ми говоримо про блекаути, коли вимикають світло, і потрібно мати якесь певне освітлення. Справа в тому, що як би там не було, але це не корисний момент, якщо ми говоримо про закрите приміщення. Тобто це має бути використовуватись на відкритому, на відкритому воздусі, скажімо так. Тому і технологія їхнього виробництва саме на це розрахована. Тобто ми робимо так, щоб вогонь не здувався вітром, наприклад, тобто в тому самому окопі військові, коли запалили, тобто вона не тухне, вона не гасне, скажімо так. Якщо ми кажемо про закрите приміщення, то випари, досить великі випари цього парафіна, який працює неправильно, він не працює як звичайна свічка. Тобто звичайна свічка йде через гніт, піднімається фітіль, і місце плавлення досить маленьке, і вогник невеликий. А в цій вона саме розрахована для розігріву їжі в природних, скажімо так, умовах, там, де це неможливо використати інший варіант. Тому для ситуації з блекаутом я би не рекомендував би дану
технологія. Чи будуть ще питання? Тобто можна використовувати самі свічки, наприклад, у походах, так, наприклад, в туристичних відпочинках на свіжому повітрі. Так, це найкращий варіант, наприклад, для походу, тому що свічку, вона можна, наприклад, час розігріти їжу або приготувати якусь, ну, якусь їжу, після цього притушити її і запалити знову і знову. Тобто вона не обов'язково має працювати там 8 годин. Тобто ви можете декілька разів приготувати їжу. І тому це для походу найкращий варіант, я вважаю. Ще питання будуть? Все? Дякую вам за питання, вам також дуже дякую за те, що прийшли до нас в гості, розповіли про окопні свічки. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Юрієм Ситником, куратором напрямку виробництва пальників координаційного штабу волонтерів Дніпра, про те, як власне волонтери фонду ТАПС у Дніпрі роблять окопні свічки. А наразі вже так з початку великої повномасштабної війни було вже зроблено більше ніж 42 тисячі штук. Тож дякуємо вам за це. Дякую. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук, дякую, що нас дивилися. А зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».